Збаразьке кільце, нові знаки і розмітка. Майже місяць водії не те, що обговорюють, а сперечаються про те, чи можна їм тепер з'їжджати з кільця обома смугами на всіх з'їздах. Йдеться про нові знаки в напрямку від вулиці 15 Квітня та від Підволочиського шосе. Та ці оновлення, на думку водіїв, суперечливі. Не усі розуміють, хто кого повинен пропускати, а тому часто виникають аварійні ситуації. Нові знаки біля Збаразького кільця встановили у вересні. Згодом оновили і розмітку. Ось, до прикладу, відео суперечливої ситуації. Саме на цьому прикладі розкажемо, хто куди має право з'їжджати з кільця. Правила нам пояснюють у патрульній поліції. Зі сторони вулиці 15 Квітня дозволено рух з двох смуг в напрямку вулиці Протасевича. Отож, якщо ви їдете зі сторони 15 Квітня, то знак підказує, що права додаткова смуга дозволяє їхати лише на вулицю Степана Бандери. Середня і ліва смуги – це з'їзд на вулицю Протасевича, і в сторону Підволочиського шосе з'їзд дозволений лише з лівої смуги. У патрульній поліції додають, нові знаки мають покращити ситуацію із завантаженістю даної ділянки дороги. І це сприятиме комфорту водіїв. Дані внесені зміни не є причиною для збільшення кількості ДТП. Та й самі водії запевняють, ані нова розмітка, ні знаки – не проблема. А ДТП можуть трапитись лише через водіїв, які не знають правил дорожнього руху. Я не задумувався, які можуть проблеми, є розмітка, по розмітці їхати, та й все нормально. А ви помітили місяць назад нову розмітку? Нову розмітку чи стару, я думаю, помічають ті, можливо, що люди, які не знають, як правильно їхати. Є рух по колу, я думаю, що це не проблема, просто знати правила дорожнього руху і пропускати машини, де потрібно, та й все. Що проблема в водіях, а не в розмітці. Нормальна розмітка, просто її треба вміти читати. Але чи бачите ви, що тут часто є якісь аварійні ситуації? Випадки бувають такі. Якщо не кожен день, то через день. Та й люди наголошують, помітили, що аварії тут трапляються з інших причин. Чотири смуги для руху машин, висока швидкість та необачність водіїв. Тепер тут часто і цей, навіть якщо такий патовий випадок стався, коли тільки намалювали розмітку вночі, на наступний ранок, щоб гуляти з дитиною, і вже було ДТП перше. Часто ви бачите тут якісь аварійні ситуації? Ой, практично кожен день. Кожен день. І тако не раз оця розмітка, не раз сам дивився, йду, але я сам як водій, то трошки ще, я йду, але я ще й дивився, як він їде. А ще місцеві скаржаться на проблему з пішохідними переходами на цих трасах. Пройти вечором неможливо. Машина розганяється, він набирає швидкість, щоб поїхати по Бандери, на гору. І це дуже небезпечно. Так проходиш, ти нікого не бачиш, а тут вилітає машина, бо там дерева, круг. Ми не бачимо, яка їде машина. Мене машина збила вище на пішоході, лічно мене, пару років назад. Хіба що тут, якщо на повороті, то там буває так трошки напряжно, бо не всі зупиняються. І ти мусиш чекати, постояти, почекати, поки хтось зупиниться і тоді вже рушати. Тут, бачите, на кільці, як машини повертають. Завжди тут і аварії стаються, це правда. Бачила навіть на особистому досвіді, коли з чоловіком їдемо, буває таке. Додамо, на вулиці 15 Квітня біля Збаразького кільця є надземний пішохідний міст, що дозволяє тернополянам безпечно переходити перевантажену транспортом дорогу.